30-річний Ерно Рубік у 1974 році ще не знав, що через кілька років стане першим офіційним мільйонером в Угорщині. Коли він задумав виготовити навчальний посібник для своїх студентів, Рубік не підозрював, що тим самим здивує світ. Він викладав промисловий дизайн і архітектуру на факультеті інтер'єрного дизайну Будапештської академії. У 1975 році виникла ідея отримати патент на винахід, що й було реалізовано. Але перша партія вийшла лише в кінці 1977 року. Тібор Лакзі та Том Кремер приєдналися до просування головоломки, і вже у 80-х роках ліцензію на виробництво кубіка Рубіка викупила компанія Ideal Toy Corporation і зробила перше замовлення на мільйон екземплярів.